Євробачення «Калош Окестра» зробили те, чого від них сподівалися всі українці і чого, можливо, не всі європейці сподівалися. Вони перемогли на цьогорічному Євробаченні. Букмекери точно сподівалися. Тепер хлопці і дівчата святкують перемогу. А з нами на зв'язку Микола Кучерявий, директор групи «Калош Окестра». Микола, доброї ночі. Доброго вечора. Так, тут годилося б, звичайно, слово «вітаю», що я вас і вітаю і в ефірі, і вітаю з перемогою, але я думаю, у вас уже сьогодні вуха болять приймати ці привітання. Чи все ще можна? Та, звісно, можна, але насамперед я б хотів привітати усіх українців, адже перш за все це перемога для України, для наших людей, для наших військових, адже їм, як ніколи, кому зараз на цій планеті потрібна якась моральна підтримка, от щось, відчуття якоїсь перемоги, хоч і маленької, хоч і на музичному фронті, але ж все ж таки перемоги. І я думаю, що це наша така перша перемога із початку війни, і я думаю, що скоро буде найбільша перемога, яку ми чекаємо. Ну, про початок війни це, може, трошки ви так загнули. Все-таки перемога була і під Києвом, і під Черніговом, і під Сумами. Теж перемога. Але Калош, звичайно, потішив і додав нам оптимізму. На вашу думку, був ризик справді дискваліфікації після того, як Олег вийшов і наприкінці свого номера сказав «Сейв Маріуполь», «Сейв Азов»? Бо це могло розглядатися як заклик політичний, хоча журі Євробачення поступило дуже мудро і сказало, що це заклик гуманітарний. Але група була свідома, що можуть дискваліфікувати цю перемогу? Звісно, коли ми думали над промовою, яку ми і над своїм меседжем, який ми будемо говорити в Турині, він ще був задовго до того, як ми говорили. От ми думали сказати щось більш лайтове, от, але все ж таки ситуація в Україні не досить проста, і не використати Євробачення як майданчик для того, аби все ж таки нагадати всьому світу, що війна в Україні не закінчена, і війна триває, бойові дії тривають, і потрібно нам допомагати, і потрібна допомога, і ми не мали права цього не зробити. Хоча наш номер декілька разів змінювали, в нас забрали протитанкові їжаки, от, в нас забрали вибух від Джейнгу, от, в нас забрали таку аплікацію, коли летіло тіло типу душі, от, тому що сказали, що це політика. І також, коли ми заявили зі сцени про Маріуполь і Азовсталь, одразу ЄБЮ зателефонувало до нашої голови делегації і поцікавилось, що саме ми сказали зі сцени і який саме меседж ми в цьому бачимо. Звісно, ми сказали, що ми не закликаємо до насилля, а ми закликаємо до допомоги. От. І тому, я думаю, Євробачення і взагалі Європа пішла нам на плюс і не дискваліфікувала нас. Прекрасно. Ви сьогодні також кліп зранку оприлюднили, який уже, я востаннє дивився, там близько 3,5 мільйона переглядів. Це, здається, рекорд в українській музиці. Як ви далі будете цей успіх розвивати? Ну, кліп був знятий досить давно, але одразу, коли звільнили Ірпінь, ми поїхали туди з концертом, через кілька днів приїхали з промотуру по Європі і зняли там кліп. Але ми не могли його опублікувати раніше, тому що за правилами Євробачення ми не можемо. Це рахується як політизація пісні «Стефанія». Тому ми опублікували сьогодні, одразу після закінчення конкурсу. Розвиватися далі, перш за все, це допомагати Україні, збирати кошти, їздити по всьому світу і говорити про війну в Україні. Адже, як на мене, культурний фронт не менш важливіший, аніж військовий. І він повинен нагадувати всьому світу і об'єднувати весь світ задля перемоги. А вже є якісь плани стосовно турне? Так, у нас є досить багато запитів. Ми зараз повертаємось в Україну.
От, привеземо все ж таки перемогу туди, привеземо ось цей кубок, який ми хочемо розіграти як лот, і всі зібрані кошти з цього кубку Євробачення передати на допомогу Україні. В Калуші коли будете? Ой, в Калуші на Євробачення, думаю, будемо проводити або в Калуші, в Маріуполі. Ну, це поки що не розголошується, адже наш лідер гурту Олег Псюк просто не зможе тоді пройти. Добре, тримаємо це в таємниці з метою безпеки. Дякую, Микола, що знайшли час для нашого ефіру. Микола Кучерявий, директор групи «Калуш Окестра».